Кляті рашисти знову обстріляли Кривий Ріг. Я зібрав усю доступну публічну інформацію та зараз розповім деталі. У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України з статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам не обов'язково повинна подобатися. Учора я з 10 ранку до 8 години вечора знаходився у лікарні. Завершував останні штрихи у медкомісії для військкомату. Це все такий лютий треш, про який я зроблю окреме відео та все детально розповім. І про військкомат, і про медкомісію, і про Ровного. Зараз я про це згадав, щоб розповісти, де саме мене застав той ракетний удар. По всій країні. Тож, сиджу в лікарні, чекаю чергу до лікаря. В когось з інших пацієнтів різко лунає сигнал повітряної тривоги. Усі почули цей сигнал, переглянулися та продовжили сидіти, очікуючи на прийом лікаря. Буквально через 2 хвилини після сигналу пролунав потужний вибух. Вікна задрижали, але в черзі все лишилось без змін. Уявляєте, які в нас безстрашні люди? Їх не так страшать рашистські ракети, як ймовірність пропустити свою чергу до лікаря. Ну, я вам скажу, що наші люди мудрі. Лиш декілька чоловік разом зі мною вийшли на двір, щоб побачити, в який бік міг бути прильот. Так, я знаю, що не можна цього робити, що треба знаходитись в укритті до кінця повітряної тривоги. Але ж в мене доля така – лізти на рожон, щоб висвітлювати події та розповідати про побачене своїм підписникам. До речі, бачу по статистиці, що велика кількість глядачів дивляться мої відоси без підписки. Друзі, не можна так, це не по-людськи. Я ж для вас працюю, для нашого спільного майбутнього. Тож не вагайтесь, підписуйтесь та підтримуйте. Разом ми переможемо все та всіх. По всім направленням. Повернемося до прильотів. Да. Майже відразу після першого пролунав другий, третій та інші. При цьому ще раз акцентую вашу увагу, що люди, які знаходились на подвір'ї лікарні, геть ніяк не реагували на можливу загрозу. Лиш жіночка з дитиною кілька разів ойкала під час вибухів. Навіть дитина не зрозуміла, що коїться. Це, друзі, неправильно, адже життя – найцінніший дар, який ми з вами мусимо берегти. Зараз через успішний контрнаступ ЗСУ рашисти будуть підло бити по цивільним. Вони й до цього це робили, та зараз їх атаки, вочевидь, збільшаться. На 107%. Тому закликаю всіх, бережіть себе та ховайтесь в укриття. Стосовно прильотів. Вчора було вражено 2 інфраструктурних об'єкти. Один з них – дамба на Корчинах. Інший – промисловий. Проте, через відсутність офіційної інформації на цей рахунок, я не можу вам розповісти більш детально про те, що там був за промисловий об'єкт. А от стосовно дамби, вже є купа офіційних даних, тому розповім все, що відомо. На нас був цілий шквал ракет. Деякі з них були запущені зі сторони Каспійського моря і стратегічного бомбардувальника Ту-95. Поки я монтував це відео, рашистські покидьки знову обстріляли Кривий Ріг. Але про ці нові прильоти я вже розповім в наступному відео. Бо не можу ж я отак приймати все і, коротше, ждіть, буде ще. Це були дуже дорогі гіперзвукові ракети «Кинжали», яких в рашистів, за офіційними даними, лишилися кількадесят штук. А ще одна нещодавно в них на території впала, вони сказали, що це наш безпілотник. Використовують вони ці ракети лише по надважливим цілям. Усього за вчора було запущено в наш бік щонайменше 9 ракет. Не всі долетіли, але ті, що долетіли, наробили лиха. Ситуація на нашому напрямку фронту контрольована. Рашисти скопіювали стратегію ЗСУ, яку наші бійці використовують, атакуючи тилові штаби та інші об'єкти окупантів. Тобто, був залп із значної кількості ракет. І дорогі, і більш дешеві для того, щоб відволікти нашу систему ППО. Тобто, за наявною інформацією, стріляли із ракет Х-101, «Кинжал» та «Ескандер». Стосовно завданих збитків. Це поки що до кінця не підраховано, але вже наразі відомо, що через руйнацію дамби рівень річки Інгулець піднявся на кілька метрів та водою підтопило більше сотні приватних будинків. Тут ми бачимо, сталося підтоплення, ще й дощ пішов, підтоплення декількох домогосподарств. Наслідки, як ми бачимо, вже неприємні. Тут був місток.
кидав людей прямо в дворі. Сашко Ровний, за що йому, звісно, респект та уважуха, відразу побіг усіх рятувати. Ровний Олександр на Чорногорці. На Чорногорці будуть взривати дамбу. Принаймні, таке враження може скластися, якщо проаналізувати публікації в підконтрольних йому засобах масової інформації, телеграм-каналах та інших. Для спрямування течії річки в іншому напрямку, щоб зменшити збитки для громадян, вночі наші ДСНСники двічі підривали дамбу. І це дало свої результати. Рівень води суттєво знизився. Та поки що ще не повернувся до того рівня, який був до рашистського удару. Щоб врятувати нашу систему водогонів, були примусово відключені майже всі насосні станції в місті. Тому мешканці Кривого Рогу були змушені зробити касу в супермаркетах та скупити всю питну воду, яка була на полицях. На жаль, відразу нас ніхто не повідомив про те, що постачання води буде відновлено дуже швидко. І я тут нікого не звинувачую. Ні Ровного за те, що не попередив, що водопостачання скоро відновлять, ні людей, які скуповували воду в магазинах. Всіх можна зрозуміти. Ровний не міг повідомити, адже за ним пристально слідкують ті люди, яким він ще нещодавно симпатизував. Орків. Тому ми маємо розуміти, що не все можна розказувати, тим паче одразу. Поки одні скуповували воду, інші активно боролися з наслідками ракетного удару рашистів. Наші рятівники, інженери та військові, по суті, зробили нереальні речі та не дали дамбі під тиском води повністю зруйнувати та затопити місто. На жаль, імена цих героїв ніхто не оприлюднить. Родної країни, родного міста. Адже весь піар віддадуть лише одному герою. Я взагалі в шокі. Та все ж таки ми з вами маємо розуміти, що наші люди неймовірні, круті, потужні, сміливі та винахідливі, за що я їм безмежно вдячний. В підсумку скажу, що рашисти помиляються, якщо вони вважають, що нас можна чимось залякати. Вони дебіли, якщо думають, що українці – це слабкий народ. Ми геть нічого не боїмося. Наші люди спокійно собі ходять, поки над головами свистять ракети та лунають вибухи. Ви би бачили, скільки людей вчора прийшло до парку Мершавцева, щоб побачити підтоплення. Вихідний чи святковий день стільки людей в парку не зустрінеш, як учора увечері. Розумієте? Ніщо нас не лякає, ніщо нас не зламає. Ми живемо в місті, де отрута щодня вилітає із труб заводів. Ми живемо в місті, де десятиріччями руйнується інфраструктура. Ми живемо в місті, де медицина – це просто слово, яке означає, що ти матимеш клопіт від візиту в ті сараї, що віддалено схожі на лікарні. Але це не гарантує тобі відновлення здоров'я. Так, гроші ти заплатиш, але ніяких гарантій. То таке? Розумієте, ми з такими умовами життя мали би одразу померти при народженні. Але ж ні, ми вижили, ми пристосувалися. Деякі навіть задоволення отримують від життя в місті, в якому три чверті століття не було війни. Але воно схоже на таке, що майже щодня бомбилося всі останні 12 років. Но, несмотря на это, город работал. Ми горіли в трамваях, ми падали з руйнованих мостів, в наші домівки проламлювали стіни дерева. Та ми витримали і витримаємо все, що буде потрібно витримати, аби кляті рашисти нарешті зрозуміли, що не туди вони прийшли зі зброєю. Ой, не туди. Пусть вирішать. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та коментувати його. Ну а за можливості, звісно, підтримувати фінансово. Адже це теж робота, яку я роблю для вас. А, ще був сьогодні прильот. Ровний каже, що крепко влупило. Підприємство в південній частині міста отримало значні пошкодження. Та, на щастя, ніхто з людей не постраждав. І ще одне. Друзі, я розумію, всі ми не пальцем роблені, всі сміливі та нічого не боїмося. Але не треба путати сміливість із безглуздою хоробрістю. Ваше життя – найцінніше, що є в вас, що є в нашої держави та що є в мене. Адже без вас хто буде дивитись мої відоси? Хто буде писати коментарі? Хто буде лайкати? Саша Ровний? Да. Ні, не думаю. Ви – моя надія на те, що місто не приречене. Що ми зможемо все ж таки навести в ньому лад та пишатись Кривим Рогом, а не просто мріяти про це. Живіть довго та процвітайте!
всі, окрім сімейства Вілкулів.